Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відзначення у Дніпрі Дня прапора та Дня Незалежності України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка відділу організаційно-масового комунального закладу позашкільної освіти дитячо-молодіжний центр «Лідер» Дніпровської міської ради Кристина Шмиголь та заступник директора з навчально-виховної роботи комунального закладу позашкільної освіти «Центр розвитку дітей та молоді «Стартум» Дніпровської міської ради Євгенія Власенко. Вітаю вас. Вітаємо. Отже, давайте почнемо з того, які вже заходи сьогодні відбудуться у Дніпрі, на що варто потрапити дніпрянам, що не прогавити. Пані Євгенія, вам слово. Сьогодні о 17-й годині вечора на глядовому майданчику парку Шевченко, відбудеться вже традиційне урочисте розкриття нашого прапора України. Цей захід проходить вже не перший рік. Його засновником є Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Сам прапор несе в собі почуття єдності, єдності Сходу і Заходу, почуття єдності лівобережної та правобережної України. Тому ми запрошуємо всіх прийняти участь з нами в цій акції. Чим особлива ця акція цьогоріч? Можливо, чим відрізняється від попередніх? Який саме прапор, якого розміру він буде? Хто братиме участь? Це прапор, він складається з двох частин. Це блакитна і жовта частина. Вони мають довжину 50 метрів. І завдяки всім учасникам заходу він построєний так, що ми будемо його з'єднувати і нести вниз. Це буде означати, що ми єднаємося заради нашої перемоги та заради нашого майбутнього. Угу. А хто буде безпосередньо брати участь? Хто залучений до цієї акції, хто нестиме таку почесну місію, цей наш стяг український? Це педагоги та вихованці комунальних закладів позашкільної освіти нашого міста. Або всі охочі, хто може до нас приєднатися і хто хоче в цьому приєднатися. Пані Євгенія, наскільки розрахована по тривалості акція? Півгодини. Тобто з 17-ї до 17.30 кожен бажаючий може долучитись. Минулого року пам'ятаєте, як це було? Згадайте, хто долучився, як це проходило, які емоції вирували у дніпрян? В минулому році такої акції не було, але вона була в 22-му році. Так. І це було дійсно гарно, це було патріотично. Це був такий патріотичний дух наших містян, коли виносили тільки дітки. Це також було започатковано комунальними закладами позашкільної освіти, всі приїжджали, всім дуже сподобалося, всі не хотіли розходитися, і було цікаво, коли малеча підходила та бігала під цим прапором, їм було дуже цікаво, і всі мали такий, знаєте, патріотичний настрій і з любов'ю відношення до своєї України. Тобто вперше за час повномасштабного вторгнення відновлюють цю патріотичну акцію і долучитись до неї можуть всі бажаючі дніпряни, які хочуть шанувати цей день. А чи буде супровід якийсь музичний, можливо, десь знімати з повітря буде це все? В нас є дозвіл, це буде і зйомка з повітря, це буде і офіційна частина, це буде і нагородження фіналістів комунальних позашкільних закладів, які приймали вчора участь у квесті до Дня прапору. Тому це буде святкова програма. Величка, святкова програма. А що за квест? Чому ми про це не знаємо? Розкажіть, будь ласка, кого саме будете за що нагороджувати? Патріотичний квест, в якому приймали участь педагоги наших закладів комунальної позашкільної освіти. Вони проходили інтерактивні завдання, які знаходились на правому березі Дніпра. Це були різноманітні завдання. Або з шифрами, або на логіку, або з місцями, які патріотичні, національні, які єднають нас. Це наш найдовший прапор в Україні, який має рекорд. Це мурал нашому Левко Лук'яненко, який називається «Трощі ракети за мною очима». І такі місця дуже були цікаві. Це парк Гагаріна, де встановлений бронежилет великий. І ми задіяли такі локації, де б і познайомилися б люди з цими локаціями перше. І вони відчули цей патріотизм та духовність нашої нації. Дякую. Пані Євгенія, а вже відомо, скільки саме буде нагороджено осіб? Це 9 команд. 9 команд, які тобто отримують участь. Якісь нагороди. Всіх призових місцях. Від кого вони отримуватимуть нагороди? Це від нашого закладу, від центру «Стартум». Дякую.
Так, а що нас чекає завтра? Давайте дізнаємося деталі. Хочу сказати, по-перше, що у нас завтра маленький ювілей, тобто нашій грі Котигорошко вже 10 років. Саме 10 років вона йде як квест. Тобто Котигорошко – це дуже таке свято, воно давнєшнє таке, але саме квестом воно 10 років. Ми обійшли всі парки з цим квестом, ми навіть були у Тунельній Бальці, дуже багато локацій ми відвідали. Але цього року для того, щоб наших дітей якось вберегти, тому що це ж свято і мало що там буде, ми будемо проводити вперше, це буде у метро. Це будуть задіяні всі станції, окрім Заводської, і діти будуть перебігати зі станції, переїжджати зі станції на станцію. У них буде куратор, там 5 дітей у команді, у них буде дорослий куратор, який буде слідкувати за дітьми. І вони будуть робити щось дуже цікаве на кожній локації. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хочеться дізнатися, от саме скільки дітей залучено, хто вони, звідки вони, як вони охоче брали, погоджувалися на цей квест, от розкажіть. Дуже багато дітей не були ні разу в метро. Для них це буде вперше. Це діти команди позашкільної освіти, і одна у нас команда – це команда з Бахмуту. Вони теж приймають участь. Вони прийдуть, їх буде 50 дітей і 10 кураторів. Вони приходять, реєструються на станцію вокзальну, спускаються донизу, урочисте відкриття буде. І в них буде перше таке завдання відкрити таку таємницю. Там будуть конверти. В конвертах вони отримають листи, і там буде, їм треба буде розповісти вірш відомого поета. Вони це записують на телефон, відправляють на номер телефону, який вказаний у листі, і йдуть далі, біжуть далі. І там буде наступна локація, на якій вони будуть вже на логіку відповідати. Тобто там, я кажу, вам треба це побачити, так прийти. Тому що я впевнена, що дуже багато дітей дивляться зараз ефір, і якщо я буду вам розкривати таємниці всі, то діти… Вони заздалегідь підготуються, так? А не треба було так нічого вчити, готуватись, якісь вимоги, можливо, до учасників були? Вимоги до учасників тільки в тому, що їм потрібно буде назва команди і девіз придумати. Угу. Вони повинні знати нашу рідну неньку Україну, якісь там традиції. Тобто буде багато питань саме про Україну. Наприклад, коли у нас День Незалежності. Це наприклад. Так. Їм треба буде відповісти. А дітки якого віку залучені? 15-17 років. Тобто, тому що це все ж таки метро. І ми взяли дітей більш постарше, щоб було десь безпечніше. Дякую. Пані Кристино, наскільки, за яким терміном розрахований цей захід, котрий почнеться, допоки триватиме? О 14:00 у нас починається захід на станції вокзальній. Ми розраховуємо десь до 17:00, але може і раніше, тому що це все залежить від дітей, як вони, наскільки вони швидко зроблять. Наприклад, давайте так. Їм потрібно буде зробити літачок оригамі F-16. Ага. Тобто так, задачка з зірочкою, так можна сказати. І між станціями потяг приїжджає, і у них є 16 хвилин, щоб це зробити. Або це вже ще 16 хвилин, щоб дочекатись наступного потягу. Тобто ще й часові обмеження учасників, і головне так, командний дух, боротьба, кмітливість, розум і винахідливість. Пані Кристино, урочисте відкриття, як саме проходитиме, хто на нього, можливо, запрошений, якісь особливі гості, хто збиратиметься на відкритті? Це будуть заклади позашкільної освіти, це буде наш департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання, і
всі охочі, які будуть у метро, тому що у нас буде 5 столиків, на яких будуть проходити різноманітні патріотичні майстер-класи. Тобто всі можуть долучитися, відвідувачі метро, які будуть приходити. Хто проводить ці майстер-класи? Це проводить заклад позашкільної освіти. І у нас буде 2 майстер-класи і 2 майстер-класи від палацу дітей та молоді. Тобто такі ще бонуси. Що в результаті чекає на учасників квесту, проходження? Скільки, можливо, буде переможців? Що вони отримують на фінішній прямій? Отримають всі подарунки, як за участь, так же у нас будуть 1, 2, 3 місце. Вони отримають подарунки, але ж я не можу зараз сказати, це сюрприз. Це буде сюрприз, але я ж кажу, кожен учасник отримає подарунок і ще у нас... На початку у нас такий бонус, вже традиційно наші спонсори нам дають морозиво, ми будемо пригощати і таким самим чином вітати всіх людей з Днем Незалежності і будемо дарувати, як то кажуть, морозиво. Це такий теж бонус буде. Солодке заохочування. Так. От, пані Кристино, пані Євгенія, чим особливі, на вашу думку, як організаторів, заходи цьогоріч до Дня Прапора і Дня Незалежності? В чому їх родзинка цього року? Ну, особливо на мою думку, такі заходи повинні бути, тому що це нас з'єднує, тому що любов до наших символів, до нашого прапору, до нашого гербу, це все ми показуємо як дорослі нашим дітям, що це треба поважати. Тому такі заходи необхідні, їх треба робити, про них треба нагадувати і їх треба популяризувати в нашому місті. І коли ми з маличку почнемо виховувати любов саме до своєї країни, тоді в нас вже не буде питань не про мову і не про інші питання. Так. Різниця, так. Так, так, звісно. Пані Кристина. Я думаю, що таким чином, по-перше, ми хочемо відволікти дітей від того, що зараз у нас діється. Тому що діти, вони нічому не винні, вони, у них повинно бути дитинство. І вони дуже люблять цю гру, вони дуже полюбляють, вони дуже люблять бігати. Мир, тільки мир в нашій країні. Дякую. Команди, до речі, вже набрані чи ще можливість є долучитись? На жаль, команди у нас вже набрані, не можна вже долучатись. Це команди позашкільної освіти, їх 9. І одна команда, я кажу, що це з команда з Бахмуту. Так. Вони минулого року також само приймали участь. Угу. Так, ну, і там такі... Вони казали дуже-дуже такі теплі слова, дякували, і ми їх цього року також запросили. Пані Кристина, які от, можливо, лайфхаки, поради дасте учасникам, аби все в них вийшло на висоті, вони впоралися з цим квестом і здобули перемогу? Гарно вчитись в школі. Це по-перше, тому що там буде така локація на шкільну тематику, знати наші народні традиції і також знати дати. Це дуже важливо. Так, все про нашу неньку Україну, важливі дати, важливі події. Дякую. Що хотіли б побажати всім цим наостанок у святкові дні? Ну, я думаю, у нас буде одне бажання. Це мир і тільки мир для нашої країни, щоб наші діти росли в мирній країні, вчилися в школах і все було добре. Угу. Звичайно, мирного неба і перемоги, тільки перемоги. Вперед. Перемоги. І дякуємо дуже нашим захисникам за те, що ми маємо можливість проводити такі заходи. Давайте ще раз наостанок зазначимо, у котрій, де саме відбудеться, хто може долучитися до підняття прапора. Да, сьогодні цей захід буде проходити початок о 17-й годині на оглядовому майданчику парку Шевченка. Тому ми всіх запрошуємо, охочих прийняти участь або просто подивитися, прийти сфотографуватися, як це люблять наші містяни. Тому ми вас запрошуємо. Пані Кристина, до Коти Горошка можуть долучитись бажаючі глядачі, батьки, вболівальники? Так, дійсно, так. Можна прийти. Ми запрошуємо 24 серпня о 14:00, станція метро Вокзальна. Будуть класні виступи, будуть класні майстер-класи. Тобто ми вас запрошуємо, приходьте.
Дякую. Зі святом нас всіх, зі святом українців, бажаємо всім перемоги. Нагадуємо, сьогодні говорили про відзначення у Дніпрі Дня прапора та Дня Незалежності України. В гостях нашої студії були завідувачка відділу організаційно-масового комунального закладу позашкільної освіти, дитячо-молодіжний центр «Лідер» Дніпровської міської ради Кристина Шмиголь та заступниця директора з навчально-виховної роботи комунального закладу позашкільної освіти, центр розвитку дітей та молоді «Старту» Дніпровської міської ради Євгенія Власенко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.